Привіт усім, усім, хто в студії та перед телевізором. А чого ви такі замріяли? Ти що, Новий рік на носі? Треба купити подарунків. Ось, список складаємо. А моя мама каже, що найкращий подарунок – це коли я себе добре поводжу. Оце так. Це подарунок. А що ти під ялинку будеш класти? Це легко, лише трішки фантазії та умілі ручки. А ще купа нервів? Я краще по магазинам пройдуся. Давайте вже кинемо монетку. Орел чи решка? Або хендмейд чи шопінг. Ну що ж, дівчатка, по магазинах ми сьогодні не підемо. Зробимо все своїми руками. І в цьому нам допоможе майстер Олена. Олено, скажіть, що краще, купити подарунок чи зробити його своїми руками? Ну, якщо тебе цікавить моє мнение, то я вважаю, що цікавіше все-таки зробити подарок своїми руками. Тому що ти знаєш, кому ти даріш, ти добре знаєш цього чоловіка, да? І ти можеш вложити частичку своєї душі в свій подарунок. Дуже вам дякую. Приступаємо до роботи. А моя бабуся готує найсмачніше варення. Вона його готує з фруктів та ягід. Але я хочу її здивувати. А яке варення саме незвичайне? У нас є варення для кожного. Сьогодні у нас ківі лайм, лимонний курт, сливочно-заварний крем на основі лимона, курт, наш фірмовий. І одне з найзвичайніших незабуваних варень – це апельсин, лаванда, ананас, чилі, помідор, яблуко, базилік. И, наверное, твое самое любимое – это каштановое варенье. Смачно. Дайте рецептик. Дякую, на все добре. Итак, я сегодня научу вас, как сделать очень оригинальный, красивый новогодний шар. Мне кажется, что это будет прекрасный подарок кому-то из ваших друзей или родителям, знакомым, приятелям. В общем, попробуем, да? Для этого нам нужна будет заготовка. Да? Вот мы выбрали такую для работы с мембраной внутри. И начнем мы свою работу именно с этого элемента. Работать мы будем с вами в технике декупаж. Віка, дуже добре, що ми з тобою не пішли по магазинам. Дійсно. Здається, зовсім не складно. Має вийти гарна робота. Мені дуже сподобались ці бантики, але виявляється, ця прикраса для чоловіків. А кому можна подарувати такий подарунок? Раньше галстуки бабочки были только черного цвета, и их носили со смокингами. Но сегодня они разноцветные, и их можно носить в повседневной жизни. Поэтому, думаю, твой папа будет рад такому подарку. Дякую. Дякую. Я думаю, мамі. А ти, Богдана? Ну, я не знаю. Або батькам, або друзям. Ну, а ти, Ангеліна? А я всім-всім-всім, особливо собі. А наша з вами задача – зробити роботу такою акуратною і красивою, щоб ніхто навіть не подумав, що ми це приклеїли. А всі спросили, як ти це нарисував. Работати ми будемо спеціальним клеєм для декупажа. Сейчас мы должны подсушить наши элементы для того, чтобы могли работать с вами дальше. Мне треба купити подарунок для моєї подружки Єви. Але це не просто, я пораджусь з продавцем.
Очень хорошо, что ты помнишь про подружку. У меня есть замечательная рамочка. Ты можешь сделать совместную фотографию и подарить ее вместе с рамочкой. Гарна ідея, так і зробимо. Мы эту пасту делаем в качестве снега. Вот так кисточку будем. И делаем такие ляпы. Как будто бы посолила. Мы будем рисовать сосульки. Ангеліно, порівняно з магазинами, це справжній шедевр. Так, дійсно, я вже не можу дочекатись, коли повішу свою чарівну кульку на ялинку. Я дуже рада, якщо вам понравилось. І думаю, що ви тепер точно будете знати, що подарки своїми руками – це стильно, красиво, інтересно і дуже приємно робити. А хочемо подивимось, що придбали наші друзі. Хорошо себя вела. Еще чаевка.